Усім привіт! З вами Юлія Юріївна та урок української мови, яку підготувала команда в школі. Сьогодні у нас тема узагальнення вивченого з теми іменник. Ми його завершуємо, ви вже знаєте, що таке іменник, і давайте підсумуємо наші з вами знання. Поїхали! Ви пам'ятаєте, що іменник – це абсолютно самостійна частина мови. Його загальне лексичне значення – це значення предмета, тобто всього того, про що можна сказати «це хто» або «це що». Це людина, це тварина, це повітря, це пташка, це пляшка – все, що завгодно. Ми називаємо слова завдяки іменнику. Він – єдина частина мови, яка може позначати все, що завгодно, а саме назви конкретних речей і предметів. Те, що я перечислила. Назви живих істот – чоловік, дівчинка, юнак, олень, комар – все, що завгодно. Назви різних речовин – кисень, яким ми з вами дихаємо, бензин, свинець, цукор, сіль – це все речовини і це все іменники. Назви різних явищ природи і суспільного життя – буря, мороз, дощ, свято, війна, абсолютно, щоб не траплялось – це все іменники, ви це знаєте. Назви абстрактних властивостей і ознак. Свіжість. Білизна. І білизна – це все іменники. Назви абстрактних дій і станів. Очікування, вбивство, біг. Всі абстрактні дії – це все іменники. Ознаки або властивості. Бідність, доброта, чемність, чесність. Дії. Такі як боротьба, виховання, слухання, все, що завгодно. Це іменник. Числові поняття. Одиниця, десяток, сотня – це іменники. Пам'ятаєте, що іменник має групи за значенням. Це загальні назви і власні назви. Назви істот і назви неістот. Конкретні та абстрактні. Також іменники є збірні і речовинні. За морфологічними ознаками він змінюється за числами та відмінками і відноситься до певного роду. Синтаксична роль іменника полягає в тому, що він виступає у ролі підметів, додатків, обставин, означень, іноді присудків. Найчастіше ми його зустрічаємо, мабуть, як... Навіть не знаю, що виділити через те, що він може бути і підметом, і обставином, і означенням. Ну, напевно, підметом. Найчастіше це підмет. Перейдемо до вправ. Запишіть іменники кожної групи в зазначеній формі. Перше. До родового відмінка однини. Запишіть слова. Млин, дощ, будинок, завод, альбом, міліметр, трамвай, роман, роман, Тернопіль. В другу колонку запишіть в формі орудного відмінка однини. Подорож, честь, кров, лань, річ. Спокій, кобзар, читач, калач, озеро. І в третій колонці запишіть у формі кличного відмінка однини такі слова. Козак, Київ, Ольга, друг, парубок, директор, сокіл, Надія Петрівна Остапенко, Андрій Сергійович Остапенко. Ставте на паузу, записуйте і зараз звіримо. Що у вас мало вийти? До першої колонки. В родовому відмінку однини у вас мали вийти слова. Млина, кого чого? Млина, дощу, будинку, заводу, альбому, міліметра, трамвая, роману, романа, Тернополя. Родовий відмінок однини, пам'ятаєте? До другої колонки. Орудний відмінок. Орудний відмінок у нас відповідає на питання «ким чим?». Подорожжю, честю, кров'ю, ланню, річчю, спокоєм, кобзарем, читачем, калачем, озером. І в третій колонці у нас кличний відмінок, коли ми до когось звертаємось або когось кличемо, гукаємо, ходи сюди. У нас будуть в такій формі. Козаче, Києве, Ольго, друже,
Парубчик, Директора, Сокола, Надія Петрівна Остапенко, Андрію Сергійовичу Остапенко. Це звертання. У вас вийшло так само? Я впевнена, що так, адже ви уважно слухали всі наші уроки. Поїхали далі. Дайте відповіді на запитання мовознавчої вікторини. Ви можете це пограти зі своїм другом, з батьками, з братом, з сестрою, з ким завгодно, з дідусем, з бабусею. Перевірити себе, перевірити їх і таким чином ще краще запам'ятати якісь правила. Перше питання. Яку форму має іменник кача в давальному відмінку? Качаті чи каченяті? Я вам, до речі, радила, напевно, записувати, якщо ви граєте не з кимось, а зі мною. Просто записуйте правильні відповіді, і через хвилину ми з вами звіримо, правильні вони були, чи, можливо, десь є якісь похибки. Друге питання. Яку форму має іменник плем'я в орудному відмінку? Племенем чи плем'ям? До якої відміни належать іменники граблі, вила, ножиці? Яку форму матиме іменник львів у родовому відмінку? До назв істот чи не істот належить іменник натовп. Який з цих іменників є незмінюваним? Фантазія, дзеркало, ательє? Що з них? Сьоме питання. Якого роду іменник біль? У нас було навіть правило стосовно цього. Я вам казала, щоб ви запам'ятали. Як ви звернетеся до вчителя, якщо його батька звати Михайло, а його самого вчителя, звати Валентин? Ви можете усно на це відповідати, можете письмово, і давайте звіримо, що у нас вийшло. Отже, в першому питанні відповідь буде качаті. Правильно, в давальному відмінку буде качаті. Яку форму має іменник плем'я? Племенем чи плем'ям? Племенем, плем'ям. Обидві відповіді будуть вірні. Потім у нас було питання, до якої відміни належать іменники граблі, вила, ножиці. Не належать до жодної відміни. Львів буде Львова. П'яте у нас питання було, натовп належить до істот чи до неістот. Слово натовп – не істота. Хоча всі натовп – це істот, якщо ми там натовп людей. От, але буде відноситись до неістот. Шосте питання. Що у нас там було? Фантазія, дзеркало, ательє. Правильна відповідь – ательє. Іменник біль чоловічого роду. Це запам'ятаємо. І звертання до вчителя буде Валентина Михайловича. Коли вам щось потрібно, або ви його кличете, це буде Валентина Михайловича. Поїхали далі. Вправа номер 3 у вас буде до самостійного виконання. Вона буде об'ємною, уважно читайте, уважно слухайте мене і уважно виконуйте. Завдання у вас буде прочитати текст. Знайдіть по 2 приклади назв істот і абстрактних іменників. Також знайдіть по 2 іменники, що мають форму тільки однини і тільки множини. Позначте відмінок і число виділених іменників. Поставте усно ці слова у формі орудного відмінка однини. Ви пам'ятаєте, ким чим. Знайдіть іменник, який відповідає такій характеристиці. Це має бути назва істоти, друга відміна, чоловічий рід, родового відмінку, множини. Розберіть 2 іменники з тексту на вибір, як частину мови, які захочете. До вашої уваги текст, який ви переписуєте і виконуєте завдання. Текст у нас називається «Любов і честь». У народі здавна шанувалося почуття любові до батьків. Моральним обов'язком дітей була допомога батькам по господарству, догляд за ними в разі хвороби, немічності, вияв повсякчасної уваги, шани і турботи. Необхідною умовою збереження честі вважалося пошанування правдивості. Парубків та дітей, що полюбляли прибріхувати, виганяли з музик та вечорниць. Великим безчестям було злодійство. Якщо хтось піймався на цьому, то мусив зі своїм здобутком ходити селом і просити вибачення. Існували повір'я, що в нечесної людини не зародить земля, а в чабана, котрий щось поцупить, розбігатиметься худоба.
мораль була невіддільною від краси душевної і краси в побуті. Переписуйте, виконуйте завдання. І для вашої ж зручності, і для того, щоб ви могли себе перевірити, правильну відповідь ми залишимо в першому коментарі під цим відео. У вас буде змога себе проконтролювати. На цьому наш урок закінчено. Тема іменник закінчена. Якщо у вас будуть виникати питання, ви можете передивитися, переглянути попередні уроки, підтягнути якусь тему, яку ви пропустили. І в подальшому ми з вами будемо вивчати нові теми, які будуть також цікавими. І я впевнена, що ви будете уважними, як і всі ці попередні уроки з іменником. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!